Так, друзі, вітаємо з вас знову в нашому випуску про іпотеку, питання відповіді «Іпотека 2024». Христина, чув такий, не знаю, міф чи не міф, розбий його. Іпотека під 0%. Це реально чи ні? Це, напевно, що люди мали на увазі іпотеку під 0 та інфляція нам багато чого покриває. Та? Це я можу, наприклад, сказати, що в мене моя іпотека є дійсно під 0. Та? Тому що взяла свою квартиру я під 2,5%, та? За 2,5 мільйони, ще 2,5 плюс-мінус в мене там була переплата. Та? Відповідно, ціна на нерухомість виросла за 5 років лише на таку вартість, що в мене вже виходить покрито, якби я продала квартиру, навіть з тими відсотками, які я переплатила. Та, тобто зараз я якось постараюся простіше. Та, взяла я 2,5 мільйони, ще 2,5 було на переплаті, але на сьогоднішній день моя квартира коштує 5 мільйонів. Тобто, от, зараз, вона в тебе в плюсах. Вона в мене, вона в мене в плюсах. Плюс. Вона в мене вже в плюсах, і це пройшло тільки 5 років. Але це означає, що вона буде ще більше в плюсах, та, коли квартира ще підніметься. А якщо б це була інвестиційна квартира, тобто друга, не та, в якій я живу, тому що та, в якій живу я, вона не може бути інвестиційна. Та? Це гроші, які я, по суті, ніколи не попробую, та, не помацаю. От. Але якщо б це була, наприклад, оця друга квартира, яку я взяла там пару місяців тому, і вона так виросла, оце є іпотека під ноль. Я слідкую за ринком і бачу, в принципі, по прогнозах, нехай не за 5 років, але за 7, за 10 років вона теж в мене буде під ноль, навіть з переплатою. Тому я особисто не бачу сенсу оці екстра платежі, так, коли ти можеш 25% заплатити швидше. Я візьму краще ще одну нерухомість, яка мені заробить 2 мільйони, так, і з тими всіма, і з тою інфляцією перекриє мені ті відсотки, які я платила. Так, там все одно буде жити хтось, він мені виплатить квартиру. Я розумію, це дуже актуальна іпотека під 0% для тих людей, хто взяв іпотеку хоч би там якісь 3-4 5 років назад. Вони коли просто того були, не усвідомлюють. Коли вони ціни того були на іншому рівні, якщо зараз. Тому що, знаєш, як люди живуть. Он були квартири по 100 тисяч в Хомутові. Треба було б брати 5. Тільки на той момент грошей не було нікого. Ну, так. А зараз вже по 1,5 мільйона вони стоять. Ну, але тобто, це людина в плюсі виходить. Ну, звичайно, якщо розглядати іпотеку, та, не розглядати іпотеку, а розглядати саму нерухомість як пристрій інвестицій, та, тут ми виходимо в ноль, навіть в плюс. Там тут виходить там плюс-мінус по 100% дохід, та? 20-30% в рік дохід. Це крутий, це крутий дохід. Це жоден банк такого не дасть. Ну, не дасть, звичайно. І тому вона рахується якби іпотека при нолі. Та? Люди просто того не усвідомлюють, бо в них все одно є договори з банком, в них все одно там прописаний якийсь відсоток. Але то, що вони виграли, власне, на тому рості, на тій інфляції, Купили вчасно. Але і сьогодні ти купуєш також вчасно, та? Тому що воно росте. Я вже пояснювала, що все одно тенденція є рости. Просто тут питання часу, чи воно виросте знову ж таки за 2-3 роки, чи за 7, але воно виросте в будь-якому випадку. Та? Тобто тут та, в кожного є на все свій час. Та? І немає такого, що хтось купив вчасно, хтось купив невчасно. Ти купуєш тоді, коли ти маєш на то, коли ти маєш на то кошти, коли ти маєш на то зарплати відповідні, тоді ти купуєш. Тут вже інше питання, просто наскільки прибутково воно для тебе буде. Хотів тільки якраз підмітити, і де це буде. В якому місці, якщо ти там купиш десь, я не знаю, в якомусь окресу дуже поганому, бідному, наприклад, ти не знаю, це якийсь там за мостом. Так. От насправді, якщо вже вибирати, люди часто питаються, та, що мені краще зробити? Купити одну іпотеку, одну квартиру там за 4 мільйони, але десь в нормальному місті, там з інфраструктурою, з розвитком, зі всім, чи купити мені там 4 квартири десь за мостом? Звичайно, одну. Одну і дорожче, та, тому що там ріст буде набагато більше. Швидше. Набагато більше. Якщо тут ми виростемо в одній квартирі на мільйон зразу, то щоб ті дешеві квартири виросли на мільйон, треба час. І довгий час. Та, тобто міста, які не розвиваються, там не росте нерухомість. Ще по сьогоднішній день можна знайти деякі квартири за 500 000, та, і все одно не виросли. При тому всьому, що Пензень, Прага, там за 3 мільйони ти вже нічого не знайдеш. Та,
Це 100%. Ну, Пілзи не знаю, мабуть, точно вже ні. А ні, Прага, якщо так, 100%, ні. Не там, там за 6 не 20 навіть... метрів квадратних. Ну, звичайно, там за 6 навіть в Празі там нічого зараз не знайдеш такого толкового. Так, так, можливо, вмиляють. Друзі, ну напишіть там, які там ціни зараз в Празі, хто там моніторить ринок нерухомості. Звичайно, тому краще просто купувати нерухомості там, де вони продаються в майбутньому, де їх зможеш легко продати, тому що щоб ті гроші отримати, щоб їх. Отримати готівку, да, відчути ту готівку, якщо то в тебе інвестиційна квартира, ти її хочеш в майбутньому в будь-якому випадку продати, да? Ти ж її не хочеш продавати 3 роки, бо там ніхто не хоче купувати. Да? Мусите розуміти, що просто ту нерухомість мусите купляти в нормальних районах та і в нормальних містах, де ви зможете на ній заробити, продати, здати в оренду, щоб було кому здавати в оренду. Щоб було кому потім продати. От. Немає сенсу купляти. Щоб треба брати кілька... там, де є. Так, чорта на політиках нема потреби там купувати. Добре, дякую тобі велике за роз'яснення. Це дуже важливо. Кристина, далі у нас наступне питання, яке буде стосуватися кількості квартир, можливо, так, скажу, не знаю, і... Взагалі, важливо взяти декілька іпотек там, через рік, через два, за все життя, не знаю, як правильно сказати. Скільки взагалі можливо взяти іпотек на себе, наприклад, на одного, там, на сім'ю? Обмеження взагалі ніякого немає. Так? Тут вже ми підходимо скоріше до того, скільки клієнт заробляє. Так? Якщо зарплата дозволяє, можна взяти і 10 іпотек. Так? Кажу, питання втикається тільки в кошти. Тому що якщо людина до 36 років, там і всі сумарні сплатки за всі кредити не має перевищувати 50% від доходів. Наприклад, сім'я заробляє 70 тисяч, так. Та половина це 35. От 35 тисяч це можуть бути максимальні сплатки за всі кредити і іпотеки. Та? Умовно кажучи, якщо на нормальних відсоткових ставках, та 2-3 мільйони це є 15 тисяч, це 2 квартири. Та? Якщо в майбутньому в сім'ї зросте дохід, це можна більше. Та? Знову ж таки, є такий момент, коли можна вже одну квартиру майже виплатити до кінця і за рахунок неї, та? Тобто, що ми маємо що дати банку до застави, взяти наступну квартиру абсолютно без першого внеску. Так. А до кінця ти кажеш, що до кінця ти взяла іпотеку? Є повна, наприклад, сплатка, та коли людина кожного місяця робить оці екстра сплатки, та не кожного місяця, кожного року робить екстра сплатки і сплачує. А додатково 25%. Так. І що іпотеку сплачує там не за 30 років, а за 10 років. А є ще такий момент, дуже важливий, не забувайте про те, як інфляція. Ми зараз стоїмо, до речі, на порозі. Росту вартості нерухомості. Це означає, як тільки відсоткові ставки досягнуть свого мінімуму, почнеться величезна інфляція і ріст саме нерухомості. Так? Якщо я візьму, наприклад, зі своєї квартири, яку я взяла 5 років тому до цього буму, до інфляції, яку я взяла за 3 мільйони, сьогодні її можу продати за 5. Так? В іпотеці в мене ще 2 мільйони, виходить, в мене 3 мільйони є вільних. Ага. Розумієш? І тих 3 мільйони, не повністю всі 3 мільйони, але якусь частину можна використати замість першого внеску і взяти наступну квартиру. Тобто, звичайно, можна дати 2 застави на одну нерухомість і брати наступну, і брати отак за рахунок однієї, брати наступну. Знову ж таки, кожну наступну квартиру ви можете здавати під в оренду та, і мати з того додатковий дохід, та, який вам зарахує. Якщо я думаю, що нікому не секрет з підписників, я виставляла в інстаграм, та що я придбала друге житло. Я не хотів це сам казати, щоб ти сказала. Так. Я вже придбала другу квартиру. Як ми це зробили, так? На другу квартиру, якщо не секрет. Не секрет, абсолютно. На другу квартиру я не використовувала цієї можливості своєї першої квартири, поясню тільки чому. Я дала 10% першого внеску, так? Тут, до речі, уважний момент. Під 10% можна взяти аж 3 квартири, так? Всього 3 квартири, можливо, так, решта буде вже під 40% першого внеску, тому що буде рахуватися як 4-та квартира, рахується вже як інвестиційна, і вона дається мінімум під 40% першого внеску. А якщо тебе 5 дітей?
все одно інвестиційна, тому що діти ще не дорослі. От, тому я взяла її під 10% першого внеску, аби ще поки що не чіпати будь-яку зі своїх нерухомостей. Так? Тому що моя нерухомість з 3 мільйонів виросла на 5, так? І в мене є у цих вільних 2 мільйони, які би я могла використати на другу квартиру, але я її тримаю для четвертої. Розумієш? Щоб четверта. Третя буде літом, дай Боже, дай Боже. А четверта би була просто без першого внеску. Це... Так, от я дозбираю собі перший внесок на третю, візьму третю, а вже на четверту квартиру я використаю ту свою першу, яка виросла в ціні по максимуму, і візьму четверту під 40% першого внеску. Так? Тому що в мене 2 мільйони, це і більше, ніж 40% першого внеску. Голова лопається, чесно, якщо так. І візьму її. Я тут беру другу, беру четверту, а третя коли, і така маніпуляція, знаєш. Ну, тому що три квартири ти можеш взяти під 10%, на четверту квартиру тобі треба 60%. Ти користуєшся цим моментом, звичайно. Я думаю просто, що нерухомість – це одна з найкращих інвестицій, тому що я дала 250 тисяч першому внеску на першу квартиру, а вона мені заробила 2 мільйони. Та я їх знову за 5 років, якщо дати 250, то це майже сотні відсотків. Так. Це ні одна криптовалюта вам не дасть такі відсотки, та якщо не знати в який момент що купити. Ти знаєш, цього всього я так дивлюсь, зараз Чехія така золота жила стає. Золота жила. Саме основне, що ми недавно з колегами порівнювали метр квадратний в інших країнах Європи. Наприклад, в Барселоні метр квадратний коштує 100 тисяч, та якщо в корунах беремо. В Празі 130. Та, але в Парижі 300, та в Брюсселі 300, в Австрії, Відні 300, плюс-мінус. Та? Тобто Прага має ще потенціал вирости в 2 рази. Просто тут вже інше питання, хто це буде купувати. Ну, це та? Але якщо ми купимо зараз, ще там потенціал на те, щоб нерухомість зросла, а нерухомість в Європі, нерухомість в Празі, вона дорога, там вона вже дорога, але вона має потенціал вирости ще вдвічі. Та, тому то саме відбувається з меншими містами, не тільки з Прагою, там ще є потенціал, куди росте. Хоч і люди, в принципі, на то не мають, але в Лондоні далі росте, люди на то не мають. Та? Люди не мають, але десь вже ж купується кимось. Звичайно. Тому зараз, наприклад, великі девелопери скуповують нерухомість, там вони будують і здають її в оренду, вони її не продають. Та? Багато є девелоперів, які будують і тримають в своєму власництві, тому що вони розуміють, що є ще потенціал в тому, та? Що вони просто капітал збережуть в нерухомості. Не схоже це на такий, знаєш, якийсь пузир, який лопне? Ну, рано чи пізно, я думаю, що ми досягнемо вершини, коли перестане воно рости, але це ще, напевно, найближчих 10 років не очікується. Ну, я так розумію, знаєш, тут із хвилею, в Чехію конкретно зараз беруть, з хвилею біженців, яка приїхала із війни в Україні, тому також люди приїхали також з пустими руками. Звичайно. Хтось приїхав з якимись коштами, хтось купив, можливо, вже якусь нерухомість. Якщо люди мають готівку, так, і мають саме основне показати, звідки вони її мають. Так? Тому що не може бути такого. У мене, наприклад, була клієнтка, яка каже, там, добрий день, я би хотіла купити квартиру. Я кажу, окей, у вас є готівка. Вона каже, так, у мене є готівка, добре. А доходи? Звідки були? Ну, у мене там мама лікаркою працює, кажу, так, а офіційна зарплата мамина, ну, 20 тисяч гривень. Кажу, а 5 мільйонів у вас звідки? Так? Тобто це не може бути. Вас потрібно, якщо приватний підприємець в Україні, окей, значить податкова декларація. Тобто доказати, що ці гроші реальні, що вони пройшли податкуванням, що вони не брудні гроші. Так? Тут не можна купити нерухомість за брудні гроші. Якщо хочете за брудні гроші, це Дубай. Нема питань, але не підказують. Але за чисті гроші тут купити нерухомість можна за готівку навіть біженцям. Та? Просто тут же більше питання в тому, чи можна дати їм іпотеку, не можна дати іпотеку. Ну, іпотека, на жаль, на сьогодні є. Але хто має готівку і хто не боїться показати, звідки він її має, питань нема. Та? Купили квартиру в Україні, продали, верніше, квартиру в Україні, купили тут, окей. Тобто тут все реально. Питань нема, звичайно. Кристина, от ми якраз зараз торкнулися цього питання іпотеки. Для біженців чула, мабуть, про новини, які в майбутньому повинні реалізуватися на 100% вже з січня 2025 року. Багато людей з візами захисту зможуть перейти на довготривалий побут.
І от знаєш, я от відразу, як почув про цю новину, то зрозумів, що багато людей питалися ще в нашому попередньому відео про іпотеку біженців. Так? От. І мені от цікаво наступне. Оці 2 роки, що вони тут перебували по візі захисту, вони вже будуть якось рахуватися їм як, знаєш, за стаж іпотечний, можна так сказати. Чому? Тому що по робочим картам, там, як ти приїхала, як я приїхав, ми повинні були 2 роки якби, трошки почекати, і потім вже якби, збирати грошей і вже брати іпотеку. А їм треба чекати ці 2 роки з карткою, чи відразу вони можуть, якщо в кого є, звичайно, можливість, фінанси і так далі, йти і брати іпотеку? Я скажу так, що на мою думку, на всі 99,9%, так, тому що немає від банку ніяких офіційної відповіді на то, так, але на мою думку, на 99,9%, що їм не потрібно буде чекати 2 роки, тому що вони вже 2 роки проживають в Чехії, в них є 2 роки побуту тут, тобто та віза, вона також прирівнювалася їх до довгодобового побуту, тобто в них є 2 роки тут. І якщо в них буде перший внесок, я думаю, що їх нічого не зупинить отримати пластик і зразу йти подаватися на іпотеку. Принаймні, я думаю, що банки не встигнуть зреагувати перших пару місяців. Так як це було в Райфайзенбанку, перших пару місяців в Райфайзенбанк має кожен банк має внутрішню методику. Та і Райфайзенбанк банк мав таку методику, що вони, наприклад, видавали чужинцям іпотеки за умови півроку відкриття рахунку в них. Там не було ніяк виділено, що це там біженська віза, не біженська віза, там в них не було ідентифіковано то. І їх просто люди, там фінансові спеціалісти, отак зловили на слові. От у вас в методиці так пише, давайте іпотеки. Вони зробили декілька іпотек на біженській візі, тому що їм методика, в принципі, дозволяла. Але потім це лавочку швиденько прикрили, та керівництво банку на то максимально швидко відреагувало і закрило то. Тут, я думаю, що буде так само, буде час, буде момент, вони зможуть. Вони просто, ну, банку не буде ніяких причин по методиці навіть, щоб відмовити їх в іпотеці. Питання наступне, чи банки на то якось зреагують, чи навпаки більше спростять умови, та, що окей, підходить там, наприклад, віза, то, що ви тут так були, що не будуть на то реагувати. Я думаю, що, скоріше всього, не будуть на то реагувати, тому що, ну, вони тут легально працювали, та, отримати ту робочу карточку довгодобого побуту теж не буде досить легко. Тобто треба доказати, що ти тут незалежний фінансово. Та, то, якщо, ну, там є, так, якщо, ряд умов, які треба виконати. Та, якщо людина виконає ці умови, я думаю, що вона абсолютно буде нормально прирівнюватися в очах банку, як будь-яка людина з такою самою картою. І я думаю, що вони би не мали якось їм вставляти палки в колеса. Так що я надію, що так буде, що банки, по суті, будуть класно на то реагувати, що ми будемо мати можливість зробити ті іпотеки для вже не біженців. Ну, вже, так. Вже не біженців. Для емігрантів. Для емігрантів. Тобто це люди, які, знаєш, які роблять крок непростий. Це не означає, що просто зроблю собі цю карту, щоб тут ще пару років потусуватися і потім поїхати додому. Звичайно, можливо, хтось і так зробить. Я не знаю. Так. Це вже кожного свій вибір, кожного різна ситуація, яка вона буде мінятися і так далі. Це залежить також від них самих. Але я думаю, це моя думка особиста, що ті люди, які будуть робити цей крок, це вже люди, які будуть направлені на міграцію і залишатися тут. Звичайно. Я насправді за них дуже рада, тому що ні для кого не секрет, що, напевно, 70% біженців, які перебувають тут, вони просто не мають куди повернутися. Так? Вони абсолютно не мають куди повернутися. В мене стільки історій, не батьки, які живуть в підвалі, які залишився з будинку, тобто будинок знесений, залишився тільки підвал. Так само історія є, де немає ні будинку, ні квартири, так само, тобто ні для кого не секрет, як виглядають міста, так? І тим, що люди нарешті зможуть мати дім і прийти в чужій квартирі додому, так? От це для мене дуже важливо. І мені дуже подобається, що люди будуть мати можливість дійсно переступити поріг власної нерухомості, навіть за кордоном. Це дуже крутий шанс, до речі, яким треба скористатися, в кого, звичайно, є ця можливість. Ми вам, друзі, про це якби і розказуємо, і навчаємо цієї фінансової грамотності. Я, чесно, до
знайомство з Кристиною був в цьому взагалі дубом. Зараз трішки більш цього всього розумію і розумію, куди треба рухатися, якби в своєму напрямку. От тому це важливий момент для вас, хто звичайно буде хотіти звернутися за консультацією, нерухомістю, пишіть мені до соцмереж, я надам ці контакти Кристини. Чому так робимо? Хотів би також це все розповісти і сказати, тому що дуже щільний графік у Кристини, в неї просто фізично не вистачає часу і записуватися на 3-4 тижні, а вже навіть і місяці вперед. Тому ми просто це фільтруємо якби, для тих людей, які конкретно хочуть консультацію на іпотеку, а не просто так задати питання, а можна. Ну добре, через півроку звернуся. Ну, тобто така ситуація. Зрозумійте правильно, от, і робіть так, як вам говориться. Ще один момент з приводу якраз на даний момент поки що біженців. Питання наступне. Є люди, які працюють багато, людей працюють на агентурах. І тому питання, як можливо, я зрозумію, що ще нічого не відомо, як це все буде відбуватися вже в подальшому, коли люди це отримають і карту пластикову. Як буде банк реагувати на те, що багато людей залишиться працювати також на агентурі? Я так розумію, не буде проблеми в цьому в переході, так сказати, на роботу. Це не буде обов'язкова умова для отримання цієї карти, щоб це був прямий роботодавець. Тому багато людей залишиться на агентурах. Питання таке, чи буде це якби проблемою для отримання іпотеки, що вони залишаться на агентурах? Ну, я думаю, що банк не буде робити для них спеціальних умов, та, і будуть умови такі самі, як для нас з тобою, та, і для тебе не секрет, що якщо двоє працюють на агентурі, та, і якщо б вони двоє мали тривалий побут, окей, якщо вони мають оці замісненські карти, тут вже є проблеми, тому що агентура, знову ж таки, в залежності яка, агентура просто фірма чи фірма СРО, та? Тому що от банк на то звичайно звертає увагу. Я думаю, що умов банківських мінятися не будуть. Та? Так що по-любому прийдеться або з агентури звільнятися, якщо це не СРО, та? Або комусь одному зі сім'ї, якщо це чоловік і жінка, йти працювати напряму. Та? Тобто тут вже в залежності, людина хоче замісненську карту, окей, в неї є одні умови, але коли вона ще й на ті замісненські картки хоче іпотеку, то прийдеться просто тій людині підлаштовуватись під банк. Та, і робити ті умови, які на той момент буде мати банк. Чи банк якось то спростить, чи залишить так, як є, не знаю. Та, але скоріше всього, я думаю, що банк взагалі нічого не буде міняти. Тобто вони будуть їх приймати, як і до сьогодні замісненська карта, для банку не зміниться нічого, і не буде сенсу банкові щось міняти. Та, ну, головне, так розумію, показати офіційні документи, показати смлугу, тобто контракт, договір, в якому буде прописана яка зарплата, отримувати ці виплатні пацки, якщо це все це агентство. На рахунок обов'язково зарплати. Щоб гроші приходили на рахунок, а не на руки давалися ні на чого. Тому що якщо це залежності, яка агентура просто. Ну, буває агентура, де пише все так, як книжка пише, та розкладено по поличках. Тобто, а буває такі, які там виплачують на руки, та, тому що знову ж таки ні для кого не секрет, що податок тут зменшується як для тих, хто працює, так і для тих агентурщиків, та що вони просто зменшують собі кількість тих податків. Це окей. Тобто я тут ніяк не засуджую в будь-якому випадку. Просто ви маєте розуміти, якщо ви хочете іпотеку, та, то мусите зробити ті умови, які банк від вас хоче. Та? А банк хоче бачити офіційні доходи. І не всі агентури просто підходять під той список. Просто ми про це якби, з тобою розповідаємо, попереджаємо, можна так сказати, тих людей, які готуються до іпотеки, які планують це все робити, щоб вони розуміли це все також, що якщо як банк скаже, так і так буде. Так і буде, там. Не будеш так скажеш, а що тут такого, я тут роблю, гроші є, все є, а не можу взяти. Значить, щось не так. Значить, щось банку не подобається. Тому, друзі, звертайте банку на це увагу. Банку теж не дурні люди працюють, так що банк все розуміє. Добре, Христина, тобі велике дякую за дуже вичерпні відповіді. Ще дуже багато чого цікавого. Тож, я думаю, ми будемо зустрічатися з тобою в інших випусках, коли будеш мати звичайний час. Тобі велике дякую за все те, що нам розказуєш. Друзі, якщо є якісь питання, є якісь моменти, які ви ще не почули і хотіли почути, будь ласка, пишіть в коментарях. Також
підписуйтесь на наші відео, ставте цьому та іншим нашим відео свої вподобайки. Зустрінемося в наступних відео. Всім пока! Пока!